Новітній безпілотний літальний апарат придбали для роботи тернопільські поліцейські. Детальніше про те, де його планують застосовувати, у сюжеті сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сучасний дрон презентували та передали поліцейським Тернопілля представники фірми-виробника. Вже незабаром працівники Головного управління Національної поліції в Тернопільській області безкоштовно пройдуть інтенсивний курс навчання для використання безпілотного літального апарату у службових цілях. В частності для нужд поліції і МЧС технологія може примінятися в контексті двох направлень. Перше – це візуальний моніторинг за об'єктами, событиями, предметами. При этом мы, подняв платформу в воздух на высоту порядка 100-200 метров, мы получаем совершенно другую картинку. И при этом, если мы видим зону интереса, мы в любой момент можем приблизиться, снизиться, либо, используя зум-камеры, прозумироваться на этот объект и, соответственно, принимать какие-то дальнейшие решения. Вторым же направлением является получение метрических данных, когда очень оперативно создаются карты участка происшествия. Допустим, это может быть дорожно-транспортное происшествие, когда нужно очень оперативно освободить проезжую часть. При этом мы поднимаем в воздух дрон, в течение 5-10 минут осуществляем облет, после чего у нас есть возможность эти данные обработать и использовать этот картографический материал, либо 3D-модель для последующего расследования. Безпілотник може автономно працювати майже 30 хвилин і летіти зі швидкістю автомобіля, що значно полегшить поліцейським моніторинг ситуації на дорогах і забезпечення масових заходів. Якісні фотографії та відео з висоти у кількасот метрів та можливість автоматичного стеження за рухомим об'єктом спростять завдання пошуку втікачів та документації слідів злочинів. Безпілотні літальні апарати вже кілька років успішно використовуються правоохоронцями, військовими та надзвичайниками багатьох європейських країн, зокрема Великобританії, Франції та Німеччини. Один з майбутніх пілотів літального апарата розповів, що дрон досить простий у керуванні та обладнаний сучасними системами для уникнення зіткнення та повернення на базу у випадку втрати зв'язку. Конструкція квадрокоптера дуже надійна.